Петро Яценко, керівник прес-служби координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, з нами зараз на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, Олександре. Пане Петре, розкажіть, будь ласка, деталі цього обміну. Чи були випадки, що окупанти в останній момент міняли прізвище в списках? Треба розуміти, що в Російській Федерації, країні-агресорці і на тимчасово окупованих територіях зараз понад 150 місць, де утримують українців у неволі. І немає структури, подібної на український координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими під керівництвом Кирила Буданова. Відповідно, забирати, формувати ці групи, ця бюрократія, вона, звісно, може бути складною і, звісно, помилки можливі. Але наголошую, що це було, буває взагалі не часто, і якщо таке трапляється, то ми готові забирати всіх наших воїнів і всіх наших цивільних, незалежно від того, чи прізвища збігаються чи ні. Особливість цього обміну в тому, що додому повернулися українці, які отримали так звані вироки в російських судах. Наскільки складно повертати таких, кого Росія вже засудила? Ми завжди казали, що наявність так званого фейкового вироку не є перешкодою для того, щоб повернути цих людей. Тому цей обмін є доказом цього твердження. Нам вдалося повернути 28 людей з вироками, великими вироками, це від 6,5 до 15 і більше років, і також 20 людей, які були так званими судами країни-агресорки, засуджені так до довічного ув'язнення. Тобто ми повертаємо цих людей, і це дуже добре. А скільки таких засуджених українців ще залишається у російському полоні? Чи маєте якусь інформацію стосовно цього? Так, ми відстежуємо всі такі випадки, і вся інформація про судове переслідування України-агресорці, вона нам відома. Зараз, станом на сьогодні, відомо, якщо забрати цих 48 людей, які повернулися, це близько 150 людей офіційно підтверджені, які зазнають судових переслідувань. Також є інформація про інші випадки, які ми так само, вони не є офіційними, але ми так само за ними слідкуємо. А скажіть, будь ласка, які статті росіяни інкримінують українським захисникам? Треба розуміти, що вони поділяють на військовослужбовців та цивільних. І цивільним інкримінують тероризм, а військовослужбовцям намагаються шити білими нитками якісь воєнні злочини. Ви напередодні заявили, що донедавна була проблема, що росіяни не хотіли обмінювати азовців. От, проте зараз у нас з'явилися нові аргументи. Які це аргументи? Ну, зараз не секрет, що наш обмінний фонд суттєво поповнився, і в нас відкрився вже п'ятий табір для утримання російських військовополонених. Відповідно, наш обмінний фонд зростає, і в нас з'являються додаткові аргументи. Не секрет, що зараз в цьому обміні були ті, хто потрапив в полон завдяки операції Збройних сил в Курській області. Відповідно, у нас з'явились нові аргументи, які дають нам важелі впливу на цей перемовний процес. А в якому стані повернені з російського полону наші захисники і яку нині допомогу їм надають, і якої допомоги вони потребують? Більшість, на жаль, в більшості стан здоров'я незадовільний, вони пережили дуже багато. Це і наслідки поранень, і наслідки негуманного ставлення, і недоїдання, і браку медичної допомоги. Але в нас розроблена державна програма допомоги таким людям. Всі вони отримують і допомогу з реабілітації, і психологічну допомогу, і допомогу з реінтеграції. Це обов'язково для всіх. А скажіть, будь ласка, кого саме віддали росіянам? Ви згадали Курську операцію. Була, власне, інформація, що це були російські строковики з Курської області. Так, це були строковики, а також дехто з Кавказу. А яку саме участь брали Об'єднані Арабські Емірати в цьому обміні, якщо можете нам розказати цю інформацію?
ті, хто слідкує за нашими повідомленнями, повідомленнями координаційного штабу, бачать, що від початку цього року ми під час обмінів активно дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам за допомогу під час обмінів. Ця допомога абсолютно санкціонована. Пане Петре, як нас чути? З боку міжнародного. Будь ласка, продовжуйте. На жаль, поганий зв'язок. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Петро Яценко, керівник прес-служби координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. І говорили ми про те, що вчора до України повернули 95 наших захисників.